Маленький музей амфор у грецькому стилі власноруч створив на своєму подвір'ї Микола Гусіді. Електрик за освітою, гончар за покликанням, проживає у селі Киріяківка на Миколаївщині. Додому приходив цей ніч, на дворі 5 часов, представте собі. От я до 11 часов займаюся. Захоплення почалося з мрії – прикрасити подвір'я колонами. Мій батько каже, що у нас фамілія грецька. Каже, казав, що дід наш грек, з Одеси, одесіт. От, і от мене заінтересувало цей стіль. Перші форми були вирізані із дерева, але ті творчі спроби були невдалі, поки не вичитав у книзі, як створити амфору за допомогою дроту. Сваркою зварюю, каркас роблю, сітку налажую, клей, цемент розбавляю, укладаю і стоїть форма. Влажу, щоб швидше лампочку вставив, воно висохло. Я на другий день і давай. Як виглядає майстерня гончарів, він бачив лише на картинках. Свій станок змайстрував з підручних засобів. Основа – фрагмент бетономішалки і стілець, що обертається. Перша вдала спроба за цією технологією – паркан, якому вже 20 років. Я хотів такий красивий забор зробити. Ну, я вважаю, що він вийшовся. А от амфори Микола Георгійович виготовляє протягом 4 років. У книзі не було підказок щодо форм для ручок. Їх вигадав самотужки. Так, розпорочку наложу, потім зверху. А потім це розкручується, так? Так, потім ще болтики, сюганечки. Я вже майстер, я вже зрозуміла. Тут все. На одну амфору витрачає мішок цементу. Вироби намагається виконувати максимально схожими на старовинні. Прискіпливо ставиться до підбору фарб і постійно експериментує, яка менше вигорає на сонці, яку додатково треба покривати лаком. Ось ця амфора йому подобається найбільше, бо розфарбовували всі. Тут мій невістка участвувала, і я, і дружина тут оце обкрасювала мені, оце все помагала низи, а ці вона вже боялася. Тут я вже сам робив, невістка тут. І потім я трошки, і вона підправляли один одного. Пані Тетяна всіляко підтримує чоловіка. Вона, якщо вона сказала погано, я б не робив би. Вона це за счет неї. Це в нас все вона мені допомагає. Якщо не вона, ну, взагалі, мені повезло в житті. Дружина любить красу, а чоловік прагне її нею оточити. Зовсім недавно майстру вдалося створити свою першу колону. Поки не встиг пофарбувати, але тепер переконаний, що маленька мрія обов'язково стане реальністю.